На 22-й хвилині подачу Андрія Ковальова зумів перервати гравець Кобри. Через 6 хвилин новачок Корабелів Сергій Кравченко зумів обіграти захисника, але не переграв голкіпера господарів Олексія Баштаненка. Господарі відповіли ударом, але м'яч пролетів повз ворота. На 44-й хвилині Ігор Семенина віддав передачу зі своєї половини поля, яку реалізував Сергій Кравченко, в один дотик перекинувши ігрову сферу через голкіпера – 0-1. Такий рахунок тримався до 77-ї хвилини, коли Ігор Семенина на швидкості обіграв захисника і відправив м'яч у сітку воріт Кобри. Гра завершилася з рахунком 0-2 на користь Миколаєва. Враження, в принципі, якби команда Кобра залишила непогане. Тому що, хлопці старались з характером. Я думаю, у нас була проблема. У нас цілий тиждень йшли дощі, і тренувались ми на майданчиках, на гаревому полі. Нормальні тренування не проводили, тому десь ми були не готовими до цієї гри. І зрозуміло, що і преса, і футбольні сайти десь команду розслабили. Там поставили вже і рахунок наперед, там 3-0, 4-0. В футболі так не буває все просто, що 3-0 там, і можуть бути дві різні команди по силі. Але ми бачили сьогодні, що не так просто було обіграти. І я нервував до останньої хвилини. Видели сьогодні, що не так просто було обіграти, і я нервничав до останньої хвилини. В принципі, ми тільки пізнаємо першу лігу. Звичайно, нам важко. По-перше, в нас фізичний стан гравців різний, тому, звичайно, виходячи з цього, багато ще похибок у командних діях. Ви самі бачили, і від цього були дві дуже грубі помилки, якими скористався суперник, і, звичайно, результат не на нашу користь. Це суперник. І, звісно, результат не в нашу пользу. Після двох зіграних турів Миколаїв з 4 пунктами перебуває на 6-й позиції турнірної таблиці. Крім того, миколаївці не пропустили жодного м'яча. У третьому турі 4 серпня миколаївці вдома прийматимуть Балкани. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини.